Виборчі перипетії для черкаського кандидата завершилися лікарняним ліжком. У ніч виборів Юрія Бойка, висуванця до міської ради від однієї з партій, поранили. Поблизу караоке-клубу той посварився з двома невідомими. Чоловіки почали стріляти в кандидата, потім втекли. У міліції ще шукають хуліганів, загрожує їм до 7 років ув'язнення. Хлопця ж госпіталізували із травмами живота та лівого плеча до 3-ї лікарні. Там прооперували та витягли 4 гумові кулі. На тепер стан Бойка середньої тяжкості, говорять медики. Сам кандидат спілкуватися з журналістами відмовився. Свідомості, рани перев'язуються. Хворому зроблена первична хірургічна обробка ран, всіх достані всі кулі, які там були. І зроблена лапаротомія, там, де було пошкоджено кишківник, зроблена резекція кишки. Такі місця пошкодження, де проходять судини магістральні, які могли визвати пошкоджену кровотечу і неблагоприлучний ісход.